Здоровенькі балечівочки, з вами як завжди Панон, і зараз ви бачите на екрані найкращі моменти зі стрімів за травень, які відібрали мої підписники. Ось всі ці люди прекрасні, за що їм дуже-дуже дякую. А ще дуже дякую Ірині Аді, яка змогла змонтувати всі ці кліпи, які назнімали мої підписники. І щоб ви їй теж могли подякувати, у неї є свій канал, посилання на який ви знайдете або тут, або в описі. Рекомендую підписатися. А посилання на стріми можете знайти ось тут. А ще дуже дякую всім, хто мене підтримує на Патреоні, особливо Денис Заєвський, сер Маркус, Віктор Коропецький та Вервольф Сандер. Дякую вам, ви неймовірні. Погнали! Та біжи вже! О, розігрався! Руки в... Шапка, бачиш шапку? Диви, вона проходить через вікно. Ти таке вмієш? Ти таке... А давай я на тебе другу шапку поставлю. What the fuck? Де моя шапка? Вау, то ти теж фокусник? Чувак, круто. Вау, ти це... Круто. Воу, чекайте мене ж. Що це таке? Та верни руку, моя рука тут. Контролер завис. Передьорнув. Та що робити зараз? Та от дергаю я, що робити? Чому вона не працює? О, я можу підняти кришку. Щур. Майкл Щур звідти виліз, ви бачили? Лол. Фіга собі, дивіться, який я Копперфілд. Не горить. Чекайте, я може дійсно щось можу спалити? Оце би було дійсно круто. Але я не можу рухатися в цьому режимі, то давайте його підпалимо. Я не знаю, насправді не пам'ятаю, як він звучить. Але я би його озвучував ось так. Алло? Добре, Марі. Хай-клуб. Телефонуємо до нашого постійного клієнта. І хочу повідомити, що вам знижка на 10%. О, зашибісь! Люблю гей-клуби, ура! Але моя срака теж непогана, пацани, ви чого? Що це таке? А, це ноги! Це... Я дивлюсь, щось тут на камері ловиться. Може вам здається, що я зараз відійшов кудись. І всяке таке, але ні, я тут. Я тут. Все. Мені треба було подивитися на одну штуку. Так, у Біблії кажуть, що дощі змивали 40 днів і 40 ночей. Вони називали це потопом. Ми у Львові називаємо це літом. Ні, він в сторону голова. В цей на. Ну головне, це очі, ці мертві очі. Так що все. Весілля альпіністів? Ну тут смішно. Тут обидва варіанти смішні насправді, але зірветься. Тонко, оце шикарний гумор, оце реально. Тому я проголосував про жінку і вівцю. Коксакер, батя сказав помити Жигуль. А я поїхав трахатись з малою. Ой, кататись з малою. Ну кому що я? В кого давно сексу не було? Найс. Еротичні історії Падона. Да, це дійсно найкоротше. Ні, якби така книжка була, вона би описана була 4 сторінками. І то... Це якщо 72-м шрифтом. Так, то на півсторіночку. Та яке навіть... Мені таке підходить.
Прогулочные шары для хомяков вышли из моды. Современные хомяки используют... Шарты Продона. Голосуйте на своих девайсах. Бедолашки, серьезно, вы выждете, уже прям капец. Хуже всего лететь на самолете с человеком, который постоянно... Пердеть. Это есть звуки цик-цик-цик? Окей, колупайте в дупе. Шо? Что за звуки цик-цик-цик? Дивні якісь люди з вами літають. A few moments later. Судячи по GPS, ти зупинився посеред пустелі. А, ходив посрати. I had to make a shit stop. Я вгадав! Я вгадав! На четвертому. Падон, я тебе вітаю. Дякую, чувак. Та нема за що, чувак. Та не, є за що. Та не, нема. Дякую. Та йой. А йой. Най буде. Ви також можете вдарити противника розкритою ладою. Да? Ляпаса тобі дам. Я тобі зараз дам ляпаса. Давай. Ну ти по... А, чекай. Щоб блокувати удар, підніміть руки. В смислі підняти руки? Що, отако зробити чи що? Що за бред? Ви що, здуріли? Я блокую, будь ласка, не бий мене. Пані, тут небезпечно! Сказав небезпечно, валіть звідси, тут небезпечно. Вали! Небезпечно, розумієш? Небезпечно, тут маньяк! Маньяк! Тут маньяк-вбивця! Вона безсмертна, я зрозумів. Вона анімешниця. Ну ні! У анімешників так завжди. Тіло туди-сюди бігає. Давайте. Стоп, десь тут люстра. Ня-ня-ня. Чого я не біжу? Що, на ке, мужик? Ти ж здурів? Та пішли! Ну! Стоїть мужик посеред дороги. Прикинь, ти реально таке в житті реальному. Стоїть чувак посеред дороги, махає руками і кричить: Ну! Шевелі з плотва, шевелі! Тепер при використанні руля працює як... Що? Перемикача, щоб відпустити руль ще раз. Я шукаю перемикач, мужик. А, во він, добре, я не йшов. Це той мужик. Вілсон, чи як тебе? Ти як, живий? Куди ми їдемо взагалі? Я забув. А, туди, добре. Мама, я шумах! Оу! Ти куди? Ой. Ти живий? Так, запихай патрон. Де мій патрон? Що це? Де мій патрон? О. Мені якраз треба нова. Нова шапка. А чого я її не можу взяти? Я не поняв. Де моя шапка? Пішли в сраку. В цій грі нічого не має. Вибачте, я не перезарядився. Зараз. Секунду. А, здається, перезаряджений вже. Та юперисите, що це таке? Так, давайте. Ааа! Чому мене телепортнуло в бік? Є, хедшот! Ніфіга собі, ти бачив, мужик? О-оу. Невже все з самого початку? Спочатку, будь ласка. Можна я вже заходжу вже в банк? Я, типу, весь прикольний такий, а не їду на машині, будь ласка. Мафіознік. Я на... Ні! No, God, please, no! No! З космосу. Чуваки, я зараз зроблю пташку, дивіться. О, дивіться, гра тіней. О!
Фелпс, це ти. Я зрозумів, не смішно? Це тому, що ти не побачив повної картини. Ти не розумієш. Зараз. О, правильно. Та-та-та, зараз. Та-та-та, там мужик, ми вже йдемо. Во. Ну, викопаний Фелпс, це ж ти. Мужик, кльово вийшло. Ти води мені, підказуй. Ааа, я тобі сіську засмоктав. Пані дівка, то ви? Дівка. О, вона схожа на Айсу. Show's over. Keep moving. Айса, добрий день. Ідіть стрімте все на своєму каналі. Чого ви на моєму сидите тут? До побачення. Волосся перефарбуйте, забули перефарбувати. Дякую. А, що з вами? I don't get it. Я не розумію. I hear you. Косплей Деніаля. Флай, можеш мені подзвонити? Я не можу знайти свій телефон. Якщо можеш, вибач. Глядачі! Вибачте, я не хотів вам зрадити, чуваки. Я не знав, що мене Го, на побачення, чисто потрахаться. Го, я рілі з тобою. То ти мені сказав, що підеш зі мною, і ти мене обманув? Я з тобою не піду, Флай. Не піду! Пішов ти в сраку. Він мені казав, він мені... Флай мені сказав, що він зі мною буде пердолитись. Він мені збрехав. Ви зрозуміли? Флай мені збрехав. Ну що ж, подивимося. Все, я Флая забаню. Го... Го... Мавперейн... Рейдж... Now I can see why Karen likes it out here. Go Мавперейнджерс! Та 9 просто божественний в тебе. Чувак, Мавпи Рейнджерс. Пацани, ви теж дивились в дитинстві Мавпи Рейнджерс? Monkey. Я маю викинути вище. Або здохнете. Ви що, здуріли? Тут неможливо вище. Вище має випасти 6. Що за чмир? Що за чмир це сказав? Що за урод? Що за... Зараз я взнаю, хто це написав. Я знаю твій нікнейм. Я запам'ятав тебе. Самые противные люди. What the fuck? What the fuck? Ебать. Та треба полюбе в казино вже зараз. Це був бугай. Пішов в жопу, бугай. Поняв бугай. Грехим. А йди се луги. Бляха, якогось хріна жопа почала боліти. В якийсь момент прям ніби тріснуло все. Яка частина тіла чоловіка більше всього нуждається в масажі? Посмотрим, що у нас вийшло. Зараз, я маю розібратися, чекай. О, зараз. Я зроблю так от, я опущу скло і крикну йому. Баран, куди їхав? Поняв, якого. Так, все, погнали. Ну трошки. Ну чуть-чуть. Розумієте, ну... нинче в наш день не так просто тримати заклад в чистоті, правда? А що як хтось прийде і почне розкидувати ваших гусів? А? А? Заплатіть. І ми будемо тримати ваш заклад в чистоті, в порядку! Плати бабло! Бабло плати! Я тебе запам'ятав. Думаєш, такий міцний горішок? Думаєш, такий крутий? Бачиш того бізона ззаді себе? Бачиш того бізона? Моя мама його вбила! І засмажила на обід. З тобою буде то саме. І пишеш GTA, і натискаєш, і знаходиш українізатор. І встановлюєш його на свій телефон або комп'ютер, і запускаєш гру, і після цього ти радієш, тому що нарешті маєш українську мову. Але якщо ти не хочеш її встановлювати, то буде тобі срака. Ну що за... От що це таке? Я мав перемогти, Ой, в мене тапок полетів в космос. Добре, що не в люстру. Тримайтесь!
купи, як яйця дупи, папачувачки.